Наступна функція, якою, мені здається, ви користуватися не будете, тому що вона досить складна в Marvelous, і її можна замінити аналогами. Тобто зробити мануально, не користуватися цим інструментом. Це пліц. Що це означає? Пліц – це оці японські юбочки, спіднички, які, в принципі, вони дуже популярні. Однак, якщо потрібно, я вам просто покажу, як їх зробити під руки, тому що користуватися оціми пліц Fold та Blitz Sewing, це потрібно дуже багато вираховувати математичної інформації. Якщо буде бажання, ми з вами розберемо, однак просто знаєте, де це є. Далі, наступна функція, яка вам також буде корисна, як і графіка в Marvelous Design, це TopStitch. Що таке TopStitch? Це наші відстрочки і так далі, все, що може нам візуально доповнити наш костюм. Що я хочу сказати одразу щодо цих TopStitch. Вони додаються, зараз я покажу, в Marvelous Designer як окремі модельки OBJ кожного цього стежочка. Якщо ви забажаєте перенести те, що ви тут віддекорували в Marvelous, наприклад, в Brush або в Maya, то ви маєте розуміти, що ця нереальна кількість полігонів тріангульованих, з якими неможливо працювати, перенесеться вам до вашого, разом із вашим костюмом. Їх окремо переносити не вдасться. І ви їх можете тільки тут намітити, і, до речі, вони ніяк не впливають на топологію, тобто вони ніби зверху нашаровуються. І, в принципі, ви можете цим користуватися тільки для того, щоб для себе намітити. Тобто така функція блокаут. Давайте подивимося, що я маю на увазі. У вас є, відповідно, менюшка TopStitch. І з чого ви починаєте? У вас є спочатку Segment TopStitch і Free TopStitch. Давайте звернемося до Free TopStitch. Поки що нічого не будемо розглядати, і просто спробуємо провести якусь лінію. Давайте тут. І подивимося, як це відображається на нашому одязі. Давайте зробимо Segment TopStitch. Ось. І ви бачите, що вам на вашу тканинку додається оця стрічечка з відповідними значеннями. Однак, щоб це не, скажімо, не статична штука, її можна TopStitch, її можна коригувати, підлаштовувати під те, що вам потрібно. Отже, там, де у вас тканинка, обираєте просто із списочку TopStitch, і у вас вже є та дефолтна TopStitch, яку ми тільки що додали на нашу тканинку. Так, ми її обираємо, і нам Property Editor відкриває повністю весь функціонал наших TopStitch. Чому я одразу показую Property Editor щодо TopStitch? Тому що тут можна змінити декілька важливих параметрів. По-перше, подивіться на Offset. Що означає Offset? Це, бачите, у нас є шовчик наш, і далі наша ця ниточка. Якщо ми Offset змінюємо, наприклад, давайте 5, то наша ця ниточка пересувається на певну відстань. Далі Type. Тут дуже важливо, для того, щоб не перевантажувати вашу сцену, просто оберіть тут текстуру замість OBJ. Тобто, якщо обираєте OBJ, ви маєте розуміти, що це маленька моделька, яка повторюється з певною топологією. Давайте спробуємо тут сіточку ввімкнути. Так, чи зможемо ми побачити, що це... Так, ми зможемо побачити, що це тріангульована сіточка такої маленької модельки вашої ниточки. Коли ви змінюєте це на текстуру, ваша моделька зникає, і тепер тут у вас текстура вашої ниточки. Ось вона, ось ваша текстурка. Ви можете її змінити, однак не раджу, вона дуже пропрацьована і гарно виглядає, однак буде трішки менше видно, бо потрібно буде попрацювати, наприклад, з кольором. Наприклад, якогось кольору додати, обрати, наприклад, відображення тканини і так далі. Всі ці параметри також можна... Давайте якісь... Ось, дуже важливий параметр – це Shape. В нас тут обрана Big Stitch. Давайте я вам покажу різні види. Це ніби зіпер, але це така ниточка. Це для білизни корисна ниточка.
Так. І зігзаг також корисна ниточка. Тобто, в поєднанні з графікою ви можете, в принципі, свою модельку тут трошечки відтекстурити і побачити, який результат буде, що ви забажаєте в результаті додати, де вам потрібно ще порізати ваші викройки і так далі. Знову ж таки, наголошую, що експортувати всі маленькі обіджі, це вам буде дорожче. Це, в принципі, зроблено не для 3D-артистів, а для тих людей, які шиють, їм нікуди не потрібно переносити. Так, щоб прибрати наші всі ці ниточки, ми обираємо Edit Top Stitch, обираємо, бачите, така малинова в нас, малиновий еджик у нас додається, і тут якби текстурка вашої обраної ниточки. Але нам не потрібно, ми прибираємо. Давайте ще швиденько подивимося на ці іконки, що вони означають. Щоб подивитися на ниточки зшивання, ми можемо це відобразити ось тут. Top Stitch, ми можемо їх показати, можемо їх не показувати. Так, що таке Symmetry? Це також дуже важливе питання. Кожна викрійка, яка у нас створюється в Marvelous, вона може мати симетричну копію. І тоді все, що ми робимо з... Ось бачите? На перший погляд вони ідеально симетричні. Давайте подивимося, чим є в них симетрія. Ось оця синенька лінія означає, що в цих викрячках є симетрія. Якщо ми будемо їх якось змінювати, то одна потягне за собою іншу. Щоб це було видно і не видно, ось ця іконка, я раджу, щоб завжди було видно. Так, далі. Pattern names, line lengths, grain line і 2D measurement – це більше для тих, хто шиє. Для нас тільки потрібно show 2D measurements. Для чого? Потім я поясню, коли ми будемо створювати викрійки. Ми можемо мануально змінювати ці значення, коли ми будемо знати їх довжину. Так. Оце аналог 3D-вікна, тобто ми можемо подивитися на сіточку, ми можемо подивитися на наші полігрупи. Так, це, я думаю, зрозуміло. Що означає оце, в принципі, корисна штука. Наприклад, ви все пошили і не впевнено почуваєте, що ви можете трошечки щось там кудись задіти, або там у вас вже готовий костюм, який ви експортуєте. Lock all pattern outline. Тобто ви зараз нічого не можете зробити з формою викрійки. Вимикаєте і знову можете. Далі lock all internal lines означає, що ваше, тобто зараз у нас немає internal lines, але я вам їх показувала, ви з ними би нічого не змогли зробити. Так. І lock all remesh patterns, це би означало, що якби ми цим інструментом скористалися, коли ми будемо його розглядати. Дуже важливо, щоб ваша одяг у 2D-вікні, у якому ви зробили ретопологію, нікуди не посунувся. Для цього робиться оця іконка. Так. Ну і це зрозуміло, це функціональні клавіші. Так, а мені здається, що перше оглядове знайомство із 2D-інструментами ми зробили. Ви маєте їх вивчити і розуміти, що таке internal shapes, що таке internal lines, що таке transform pattern, що таке edit pattern і так далі. Тобто всі основні інструменти. В кожного інструменту є також додаткові функції, є багато характеристик в Property Editor, однак ми повернемось до цього, коли ви трошечки потренуєтесь із 3D та 2D інструментами. Дякую.